Безопасностью украинских журналистов озаботились в ОБСЕ. Новый представитель офиса по вопросам свободы слова Арлем Дезир заявил, что ситуация в стране тревожная. С руководством Национального союза журналистов Украины договорились решать проблему вместе. Об этом шла речь во время переговоров в Варшаве. Приоритетом своей деятельности новый председатель ОБСЕ назвал защиту прав журналистов, в частности, их безопасность. На следующей неделе Дезир посетит Украину. Ми маємо сотні випадків прецедентів порушень прав журналістів. Є такі кричущі ситуації, як вбивство журналістів, як напади на журналістів, напади на засоби масової інформації, як підпал так само і телеканалу «Інтер». Але водночас у нас відсутні історії покарання винних. Ми хочемо об'єднати зусилля і все ж таки зупинити оцю хвилю безкарності щодо журналістів, яка, на жаль, котиться Україною.